Бориспіль своїх не залишає. Громадська активістка та жителька нашого міста Вікторія Шевц розповіла про свою першу волонтерську поїздку в зону АТО. Ініціаторами цього збору допомоги солдатам стала перша зміна диспетчерів «Київцентр-Аеро». Вони зголосилися закупити необхідні продукти та речі і попросили Вікторію проконтролювати їх доправку до місця призначення. До збору допомоги також долучилися небайдужі громадяни, міська рада та гімназія «Перспектива». Провідниками в зону бойових дій стали хлопці із загону територіальної оборони міста Бориспіль, які є досвідченими в подібних поїздках, мають зв'язок, інформацію для переміщення в небезпечних місцях та засоби захисту. І таким чином у нас вийшло десь на 1040 передача, в яку входили і різноманітні буржуйки. Також дуже долучилася громада села Сошникова. Передали багато чого, що перше, про що запитували хлопці, коли ми туди приїхали, а хліб є у вас. На щастя, поїздка пройшла безпечно та без надзвичайних ситуацій. Були у різних місцях, переважно це було Пальцево-Лисичанське і ще заїжджали до прикордонників. В деяких місцях люди вперше бачили волонтерів, не знали, як реагувати на це. Так. Дуже, звичайно, радіють листівкам дітей, вони у них розміщені скрізь. Жінка закликає небайдужих громадян долучатися до будь-якої допомоги нашим бійцям в АТО. Всім бажаючим Вікторія з радістю допоможе порадою чи контактами потрібних людей. Зараз час такий, що потрібно гріти бійців, нашу армію, і теплим словом, і також і харчами, і теплим одягом, хто чим може. Бориспіль може пишатися такою кількістю волонтерів та небайдужих людей, які не словом, а ділом допомагають захисникам України на Сході. Володимир Косинський, Аеліта Дейниченко, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».